Та навіть якщо перепустки немає, альтернатива все одно є. Такої кількості людей на велосипедах у столиці не бачили вже давно. Попит на ровери зріс просто шалено, утім, як і на електросамокати. Причому стосується це як продажу, так і оренди. Прицінилася до альтернативного транспорту і наша Анна Камінєва. Паличка-виручалочка в локдаун і просто зручний засіб пересування. Хтось пересів на електросамокат. Машина під офісом, я поїздив по ділам, зараз в офіс. А удобні на самокаті, чи на машині? Зараз так, в локдаун точно. Без пробок класно. Правда, і сльози немного нікуди. Спочатку на роботу, тепер вже не на роботі, ну, але вже привикла. 4 рази в день не набігаєшся. А це виручає дуже. Там дешевий, 1 гривня 90 хвилин, 9 гривень розблокувати. Хтось на велосипед, свій чи орендований. Це перша моя поїздка, насправді. От, ну, таксі, дорога, транспорт не працює, а їхати треба з лівого на правий берег. З Арсенальний, от пішочком на тому. Транспорт закрили, треба ж як-то розвлікатися. Ореста чи не щодня їздить на самокаті на роботу. До його покупки підштовхнув і минулорічний локдаун. По дорозі навіть на роботу отримуєш таку дозу задоволення і дихаєш свіжим повітрям, не контактуєш з людьми, не використовуєш таксі, не використовуєш транспорт. Просто займає буквально 3-5 хвилин, щоб добратися на роботу. Пішки 15. Навіть для любителів високих підборів проїхатися самокатом – не проблема. Ціни різні, можна знайти і за 7 тисяч, і за 25. Усе залежить від характеристик. Продавці кажуть, зараз попит зріс. Зараз сезон, початок сезону, тому це нормальна ситуація, що увеличився спрос. Так, да, покупають більше, да, обращені більше, але... Більше зв'язано з теплою погодою, мабуть. А от попит на прокат велосипедів зріс і через локдаун. Удвічі, порівняно з минулим тижнем. Дуже активні поїздки. Ну, утреннє час, коли всі їдуть на роботу, да, до порядка 10 часов дня. І починається ще пік з 18 часов, ну, з 17, мабуть, да, і там до 20 часов активно. Вчора у нас одновременно було... Порядка більше 500 велосипедів знаходилось, ну, в поїздці, тобто в движенні. Збільшились і дистанції. Тож поки погода не зіпсувалася, кияни їдуть на роботу з вітерцем. Анна Каменєва, Віталій Коваленко, подробиці телеканал «Інтер».